В сутисках ледь не згоріла пенсіонерка. Полум'я, що охопило будівлю елітньої кухні жінки, помітив сусід. Віктор Безносюк – професійний рятувальник, який саме в цей час був вдома у свій вихідний. Чоловік одразу кинувся на порятунок. Як виявилось, літня жінка не змогла вибрати з полум'я самотужки. До прибуття колег пожежно-рятувального підрозділу він виніс 88-річну жінку з вогню на вулицю. На щастя, допомога лікарів екстреної медичної допомоги пенсіонерці не знадобилася. Причина виникнення загорання – коротке замикання електромережі. Коли вже прибув підрозділ служби порятунку, хлопці швидко приборкали полум'я та о 17:26 вже повністю ліквідували пожежу.